для ведення своєї агресивної війни проти України. Путін також все більше покладається на допомогу Ірану та Північної Кореї. У цих випадках, щоб отримати реальну зброю, що є явним порушенням численних резолюцій Ради безпеки ООН. Тегеран вже давно постачає смертоносні дрони. Він побудував завод з виробництва безпілотників в Росії. Він навчив російський персонал керувати ними. Деякий час Сполучені Штати попереджали про додаткову загрозу. Це надання Іраном балістичних ракет. Це дає росіянам додатковий потенціал і додаткову гнучкість. Вони вже мають балістичні ракети. Але конкретно іранські ракети, які вони отримують, мають певну дальність. Це означає, що Росія зможе спрямувати свої балістичні ракети на цілі більшої дальності, а не використовувати їх на меншій, тому що для цього у неї будуть іранські ракети, які мають радіус дії близько 120 кілометрів. Таким чином, це збільшує їхні можливості і підживлює війну. Такий розвиток подій і зростаюча співпраця між Росією та Іраном загрожує європейській безпеці і демонструє, що дестабілізуючий вплив Ірану поширюється далеко за межі Близького Сходу. Те оголосять про подальші санкції проти Ірану сьогодні, в тому числі про додаткові заходи щодо Iran Air. Ми очікуємо, що союзники і партнери також оголосять про свої нові заходи щодо Ірану.